Купи незахоронених рештків худоби, побутові відходи, зграє ворон у повітрі. Так виглядає несанкціоноване сміттєзвалище, що розташоване у кількох кілометрах від Летичева. 3 серпня 10 з 22 членів громадської ради при виконавчому комітеті Летичівської селищної ради приїхали до несанкціонованого сміттєзвалища. Щоб на свої очі побачити ситуацію, яка тут, на мою думку, влада все тут знає. Що відбувається? Сьогодні просто Бог зглянувся, і повітря, що можна дихати. А тиждень назад страшне тут, що відбувалося. Поміж кісток та голів тварин працює трактор та грейдер, які загортають рештки худоби ближче до кар'єру. Хто вони і що тут роблять, водії відмовились казати. Від камери я согласі не даю, до свідання. Якщо треба зняти, от таке в нас є, то воно має бути паспортизоване, воно має узгоджуватися з санітарними службами, виритий котлован має бути, от там, де воно буде дезінфікуватися, гаситися вапном негашеним, щоб проходила утилізація, щоб не було смороду, щоб не було рознесення інфекції. Це взагалі екологічна катастрофа тут у нас. Все це, що буде впітане в землю, все це воно піде в наші криниці, ми його будемо пити, будуть пити наші діти і внуки. Тут буквально пару метрів до підшкурної води, яку п'є Летичів, і яка джерелами сходить до річки. І це все розноситься, це на 40-градусній жарі, це перша причина розповсюдження холери. У кар'єрі купи сміття у поліетиленових пакетах, хоча за кілька сотень метрів санкціоноване сміттєзвалище. Це кар'єр, розкопаний в минулому році в зв'язку з тим, що почали робити дорогу. Коли в нас робили дорогу, брали тут жерству. Було створено кар'єр, який мав би мати таку технологію, як рекультивація. Повинна була зробитися вскриша, земля відгорнутися, тоді забратися жерства на потреби будівництва і далі землею закидати те саме, щоб вона відновлювалася. За словами начальника Летичівського управління Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Віталія Тимчака, 3 серпня вони отримали скаргу від жителів селища на несанкціоноване сміттєзвалище. Ми маємо 10 днів для розгляду скарги. Згідно скарги, ми маємо виїхати на місце, це все розглянути, подивитися, згідно чинного законодавства. У нас є на території Летичівського один скотомогильник і Міжжебіської ОТГ другий скотомогильник. Згідно законодавства, так воно має бути. Все, що є тваринного походження, воно має бути утилізовано скотомогильником. Віталій Тимчак розповів, як має відбуватись утилізація залишків тваринного походження. Потрібно не менше закупити на 2 метри. Засипом землі 0,5 метрів, так і проводиться дезінфекція. Це має бути в місті хлору активно, не менше 20%, з розрахунку 2 кг на 1 квадратний метр площі захоронення. Голова Летичівської селищної ради Ігор Тисячний коментувати ситуацію не захотів. Ми звернулись до голови Хмельницької обласної організації «Укрприрода» Юрія Резнікова, щоб він прокоментував ситуацію. Відходи є відходи. Вони впливають і на санітарний стан, і навіть на клімат. Кар'єр не є герметичним, захищений від ґрунтових вод. Для того, щоб зробити якийсь смітник, там мала бути гідроізоляція від того, щоб дощові води, які проникають через ці відходи, щоб вони не забруднювали ґрунтові води, підземні води. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.